12498 нових хворих на ковід додалося в Україні за минулу добу. 221 людина померла, понад 10 тисяч пацієнтів одужали. Серед хворих майже 600 дітей та стільки ж медпрацівників, понад 1400 пацієнтів було госпіталізовано. Найбільша кількість нових інфікованих зафіксована у Києві, тут майже 1800 випадків. Це для столиці новий невтішний рекорд. У лідерах за темпами поширення недуги – Одеська, Дніпропетровська, Львівська та Київська області.